всім, це фітнес з відкритим та Hello Body. І не дивуйтеся, що ми у таких незвичних знаряддях. Сьогодні ми на дуже цікавому тренуванні. Допоможе нам познайомитися з ось таким агрегатом Валерія Караченцева. Валерія – знавець з усіх видів повітряного спорту. І Валерія нам сьогодні розкаже і покаже, що ж робити далі, коли ми це все на себе наділи. Такий засіб, що це таке? Доброго дня. Цей вид повітряного спорту та фітнесу називається банджі. Ця назва пішла від цього джгута. Його можна пощупати. Він складається з резинок, які дають нам можливість стрибати, робити вправи на цьому пристрої. Ще в нас є кріплення на тіло. Та жгут. Угу. Це така висока кардіонагрузка, де ми годину стрибаємо та отримаємо задоволення. Це супер, коли ти можеш себе відчути десь там у повітрі. Це такі собі качелі для дорослих. Так. Ну що, тоді будемо щось робити, якісь справи. Спочатку ми зробимо суставну розминку для рук та підключимо стопи. Угу. Таке класне відчуття, що ніби тебе підвісили і тримають, трошки піднімають. Так, цей жгут компенсує навантаження на суглоби, тому ми можемо робити звичайні присідання, але без такого навантаження на своє тіло. Лише підключаємо м'язи. Робимо оберт однією рукою, сідаємо на протилежну, на іншу, ще. Добре. Пробуємо присісти ще нижче. Пробуємо присісти звичайним присідом. Коліні в нас зігнуті в 90 градусів. Коліночка не виходить за пальчики. Пробуємо не опиратися на жгут, а просто робити присідання. Якщо ви в звичайному джитсі не можете зробити присідання на одній нозі, ви можете спробувати зробити це на банджі. Називалася колись вправа така пістолет. Коли ми присідали на одній нозі. На іншій. Добре. Пробуємо з рівними ножками опускатися назад, переносячи усю свою вагу донизу. Добре. Теж такий відпочинок. Добре. А тепер через зігнуті коліна присіли, назад вагу відвели. Ще разок. Угу. Наша задача – торкнутися сідницями підлоги. Угу. Ще сильніше. Такий, якщо тисне снаряд, то, мабуть, не дуже добре, так? Ми повинні тиснути донизу, а снаряд нас виштовхує догори. Ага. Така постійна боротьба. Він нас догори, а ми доверху. Присідаємо, опускаємось вперед позу планки, піднімаємось. Трохи відступіть назад, донизу, паралельно полу, ще, донизу. Де стоять наші ноги, туди ми кладемо наші руки і відступаємо, щоб я стояла паралельно полу. Тобто я повинна тримати свій корпус, так? Трохи позаду. Трохи позаду. Так, відкріплення. І опускатися донизу. Дуже вверх добре. Я не піднімаюся. Треба себе відтиснути від полу. Ага. Резинка нам допоможе ще разок. Від того. Ага. Так. Добре відштовхування. І назад. Ще. Ноги зовсім не згинаємо. З рівними ногами вперед, з рівними ногами назад. Добре, залишаємося в позиції планка. Наша задача – зігнути руки, відштовхнутися і відірвати і руки, і ноги. Обережно, обличчям до підлоги не дістаємо. Наша задача – випрыгнути у зірочку, ага, де ноги і руки розводяться шире. Трохи важкувато. Так. Дуже незвично, але нічого. Добре, можемо зробити таку вправу на відпочинок невеличку. Всі її дуже полюбляють, бо вона гарно виглядає. Праву руку ми замотуємо з внутрішньої сторони за жгут. Так, і міцно тримаємось.
Наша задача на правій нозі розкрутитися і зробити такий оберт. Ножки зігнути відповідно добре. Дуже гарно. Давайте спробуємо синхронно. Розкрутитися і відірватися. Так, і на лівій руці. Лівій нозі розкручуємося у ліву сторону. І відірвемо. Добре. Дуже добре. Повертаємось до наших стрибків. Головна вправа на банджі – це стрибки. Вони виконуються різні. Наша задача буде відійти вперед, якомога далі, щоб ми відчули це натяжіння у тросі. І будемо робити стрибки не вгору, як в класичному варіанті, а у діагональ. Наша задача – присісти. В таке ж положення і приходимо. Вистрибнули, присіли. Вистрибнули, присіли. Добре. Трохи м'якше на подушечки пальців. Ага. Завжди знаходимося в натяжінні. Якщо відходимо назад, вистрибування не буде виходити. Пробуємо ще. І... Дуже добре. Відпочиваємо. Повертаємось в правильне дихання. А я поки покажу іншу вправу. Ми робимо кроки правою, лівою ногою, правою вистрибуємо, лівою, правою повертаємось. Лівою, правою вистрибуємо, повертаємось на одну ногу. Добре, ще. Ліва, права, присіли. Добре. Без зупинки. Це вистрибування називається супермен. Ага. Дуже добре, відпочиваємо. Ще одна вправа, вона також може спочатку здатися складною, але у вас так все добре виходить, хочу, щоб ви спробували. Також створюємо натяг у жгуті. Присідаємо і робимо вистрибування на руки таким чином, щоб ноги змогли піднятися від підлоги. Руками відштовхнутися, обережно носиком до пола не торкаємось. Ще. Так. Можна брати розгон, якщо вам потрібно. Дуже добре. Ще. Добре, відпочиваємо. Клас! Дуже легко робити вправи на цьому пристрої. Насправді він допомагає. Особливо, якщо ти хочеш відштовхнутися, відчути силу і водночас легкість у повітрі. Так. Це дуже добре. Все, Лєвчка, на сьогодні все? Я вважаю, що так. Ми зробили усі базові вправи. Впродовж тренування ми повторюємо їх у комплексі, створюємо цілі танці з цих прав. Тобто тренування ніколи не бувають нудними. Так ви бачите, легкими. Супер! Я дуже дякую, вдячна за таку можливість спробувати банджі. І насправді я зрозуміла, який це класний снаряд. Всім рекомендую. Ви теж можете спробувати будь-який вид спорту. І, звичайно ж, приєднуватись до нас. Робіть вправи разом з нами, робіть краще за нас. Ну і дивіться нас іще. Па-па!